Ідея створення алеї виникла у випускників та їх батьків. Каштани обрали символічно. Саме ці дерева ростуть біля рідного 17-го ліцею. Їх згадують і в шкільному гімні. Хочуть висадити для того, щоб місто пам'ятало їх і вони пам'ятали цей випуск. Хочуть покращити, гарнішим зробити своє місто і брати участь в тому, що відбувається у покращенні умов комфортних жителів міста Хмельницького. А тепер треба ходити. 11-класники кажуть, створюють каштанову алею, аби шкільні роки запам'яталися на все життя. Саме сюди вони приїздитимуть через 5, 10 і більше років. Ми на випуск хотіли зробити щось таке, щоб запам'яталося на всю життя нам, нашим батькам, нашим дітям майбутнім. І ось ми всією компанією, всім нашим класом вирішили посадити таке дерево, тому що дерево воно вічне. Де б вони не навчалися по закінченні ліцею, вони завжди будуть приїздити в своє рідне місто, тому що вони залишили тут частинку себе. Ми посадили ці дерева чудові для того, щоб потім сюди знову і знову повертатись. Алея випускників у Хмельницькому з'явилася вперше. Три випускних класи посадили по одному рожевому каштану. Вони будуть приносити радість не тільки нам, але й іншим людям. І тим більше вони не звичайні білі, а рожеві. І це набагато гарніше, ніж звичайні. І я думаю, що це буде цікава ідея і, може, це будуть далі продовжувати. До ідеї вже планують приєднатися й інші школи. Тож найближчим часом алея випускників може поповнитися новими, символічними для кожного випускника деревами. Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».